Запорізькі спортсмени Дмитро Вороновський та Анастасія Манєвська стали призерами Чемпіонату Європи з важкої атлетики, що 5 червня завершився в Албанії. Вороновський у Тирані виграв 2 бронзи, Манєвська – 3 срібла. 7 червня вихованка заслуженого тренера України Анатолія Орлова повернулась в Україну. Про підготовку до головного старту півріччя – та медальний дебют серед дорослих атлеток триразова віце-чемпіонка Європи розповіла журналістам Суспільного. Зараз така в нас непроста ситуація в країні. Тобто було дуже, скажімо так, не те, що фізично, а морально дуже важко було тренуватись. За півтора місяці до виїзду я приїхала в Київ, кончу заспу, коли вже в Києві сама ситуація стабілізувалась, я сюди приїхала. Але інші дівчата, котрі готувались на чемпіонат Європи, деяка частина, вони були тут з початку вторгнення, вони знаходились з самого початку тут і до самого кінця. Інша частина дівчат, це з Харкова, вони знаходились на західній країні, в західній частині країни нашої Закарпаття. Я оцінюю свій виступ досить вдало. Це мій дебютний чемпіонат Європи, 2 місце і в окремих справах, і в сумі. Головне, що тренер мій задовільний, і тренер збірний задовільний. В принципі, підготовка йшла по плану, незважаючи на те, що такі обставини були. Що із цими результатами можна робити на світовій арені? Ну, якщо казати про цю вагову категорію, то я думаю, що все одно треба ще добирати. Ну, це, я вважаю, що десятка – це точно. Але якщо казати про трійку, то треба ще працювати. 3 срібні нагороди Анастасії Манєвської допомогли жіночій збірній України вибороти перше загальнокомандне місце серед представниць 39 країн-учасниць. По завершенню змагань ми з дівчатами вирішили присвятити ці нагороди, ці медалі, нагороди нашим Збройним силам України, хлопцям, які боронять і нашу рідну неньку. За словами Анастасії Манєвської, після повернення до Запоріжжя та невеликої відпустки вони разом із наставником продовжать тренування, аби підготуватись до чемпіонату світу. Перший ліцензійний старт відбору до Паризької олімпіади 2024 року цьогоріч відбудеться у листопаді у Колумбії.